продовжуємо наш сьогоднішній вечір інформаційний. Я хочу представити моїх гостей, які сьогодні до нас в студії є. Це в нас Євгеній Слюсько, це голова проєкту громадської організації проєктування майбутнього і представник проєкту Венера. Що це таке, ми зараз вам поговоримо, якщо ви не в курсі. І є в нас Андрій Колодюк, це голова Ради асоціації венчурного капіталу та прямих інвестицій в Україні. Добрий вечір. Дякую, добрий вечір, що прийшли. Ми сьогодні будемо говорити про річ, з якою, напевно, ви, як наші глядачі, які активні, зокрема, в інтернеті, в Ютубі і так далі, так чи інакше стикалися. Це такий є Жак Фреско, якому вже 99 років. Це архітектор, мислитель, можна сказати, і насамперед людина, футуролог, та людина, яка намагається передбачити майбутнє. І є проєкт Венера. Розкажіть краще ви про це. Що таке проєкт Венера? Це проєкт, який придумав цей пан Жан Фреско. І він так, і це візія майбутнього, як він бачить, як має змінюватися людство. Там є багато. Насправді, я не знаю, відколи з'явилася утопія та Мура, який то був рік. Зараз Вікіпедія мені підкаже. Но я бы сказал, что Жак Фреско не только пытается предугадать, что такое, как будет выглядеть будущее, но он предлагает альтернативу развития. То есть проект предлагает эволюционный путь развития общества в более гуманном направлении, нежели мы видим сейчас. Он предлагает справиться с такими глобальными проблемами, как войны, нищета, как бедность. То есть вы, наверное, знаете, что автоматизация движется громадными темпами. Уже сейчас не нужно занимать все свое время выращиванием там, еды, производством товаров. Этим занимаются автоматические линии сборки, этим занимаются конвейеры. Там, где, может быть, совершенно не быть рабочих или наемных людей. Все это подвигает нас к новой социальной революции, которая не учитывается ни в какой тенденции. То есть мы видим развитие технологий, мы видим развитие техники, но мы не видим развитие социальной структуры. Все это предлагает Жак Фреско, и наша организация уже 4 года занимается переводом материалов, популяризацией идеи Жака Фреско. Вы с легкостью можете найти на Ютубе, Жака Фреско есть целый канал на Ютубе, он достаточно популярный, есть тут, бачите, и урывки с фильмом BBC, да? Нет, это не наш канал. Это не ваш канал открыл, это самое такое, как называется. The Venus Project Rus. Можете найти на русском вести проект Венера, сразу же попадаете на наш канал. У нас есть более 80 переведенных видео, лекций. Скажіть мені коротко, по-перше, які є основні ідеї цього проєкту Венера, що він пропонує, тому що дивіться, от в наступному році, 2016-му, буде рівно 500 років, вдумайтеся, відколи справді от Томаса Мура з'явилася утопія, і критики саме прожекту цього, вони якраз кажуть про те, що це багато в чому є утопія, тому що там є різні моменти, наприклад, як те, щоб відмовитися від грошової системи і перейти на... Я просто трошки так поцікавився, звичайно, тому що мені самому доводилося слухати надзвичайно переконливі інтерв'ю з Жаком Фреско, і справді дуже мудра людина. Питання в тому, чому це не утопія? Чому? Так. Тому що це є певна реальність, коли технології сьогодні дозволяють певні речі реалізувати. І от, до речі, кіно «Матриця», то вона це не є утопія, тому що багато того, що ми бачили в «Матриці», сьогодні є, як певні елементи, вже реалізовані. Це по-перше. По-друге, проєкт «Венера» – це не в тому сенсі, що всі зараз поїдемо і сядемо на літак, і полетимо на Венеру, тому що там краще життя. Але сьогодні ми живемо в такому... Там дуже спекотно. Спекотно, до речі, так. Сьогодні утопія виглядає той соціально-економічний лад, в якому живе людство. Оце, до речі, утопія. Тому що зараз ніхто не може сказати, в якій системі ми сьогодні живемо, але ми всі знаємо, що ми агоніюємо, правильно? Є сьогодні війни, сьогодні багато людей, які багатіють, але мільярди людей, які живуть поза межами бідності. А це не утопія? Чому ми так живемо?
Ну, утопія чи не утопія – це реальність, яку ми живемо. Правильно, це реальність. Так, от є інша паралельна реальність, коли сьогодні люди об'єднаються і роблять інші речі, да, які мають різні, скажімо так, назви. Наприклад, якщо говорити про фінансову систему, то сьогодні вона змінюється завдяки технології блокчейн або біткоін. Це, до речі, така криптовалюта, яка замінює обмін послуг між людьми. Це, до речі. По-друге, є таке поняття, як sharing economy, да, коли люди сьогодні не купляють щось, а обмінюються певними речами. Сьогодні багато є проєктів в інтернеті, які дозволяють це робити. То сьогодні є певні елементи, які дозволяють замінити те, що нав'язується сьогодні корпораціями, державами, державними урядами і медіа. Да? Тому що сьогодні річ полягає в тому, що сьогодні люди роблять те, ну, знаєте, про те, що ми стали суспільством споживачів. А чому? Да, правильно, а чому суспільство споживачів? То я думаю, що завдяки громадському телебаченню ви якраз культивуєте якраз людей, які не тільки споживачі, а люди, які можуть створювати певні культурні, духовні і, до речі, певні матеріальні цінності. Так ми кажемо про це. Якщо сьогодні по всім каналам було б то ж саме, а не те, що сьогодні відбувається, коли вчать жити по поняттям, ну тоді б люди будуть жити по поняттям, тому що коли їм це сьогодні дають. Але сьогодні річ в тому, що всі інструменти є. Да? Але про це сьогодні поки що не говорять в рамках якогось певного проекту. Да? А людина, яка займалася цим останні 30 років, да? Вона якраз культивувала те, що можна жити в іншій площині завдяки певним технологіям. Тобто це не комунізм, і це не капіталізм, це не соціалізм, це ті всі ті речі, які, на жаль, людство вже пройшло, багато там проекспериментувало, але ми не знайшли вихід з тунелю. Тому сьогодні ми агонізуємо, і в Україні те ж саме сьогодні відбувається. Дивіться, ідея сама Жаку Фреско у наших 70-х років, вже минуло 40 років. Так. І за цей час, ну, тобто технології 75-го року і технології, наприклад, 2015-го, тобто, ну, відрізняються постопразючі, не було ще інтернету, нагадаю, мобільного зв'язку, наприклад, ну, такі ключові якісь моменти. 3D-принтерів не було. Ну, 3D-принтери, так, тільки теж входять в наше життя, але... Але та, вони змінюють все. Вони змінюють, так. Тому що сьогодні споживачі стають тими, хто можуть виробляти речі для себе. Ви знаєте, чому 3D-принтери дуже важливі для суспільства? Ну, от є ж різні якби, етапи та, цього проєкту Венера, і вам не здається, що він насправді не так швидко розвивається, оскільки технології не так швидко розвиваються, як, можливо, виглядало в 75-му році. Тож в 75-му році, наприклад, там фантасти думали, багато було прогнозів, так, що правда, там 2000-й рік вже буде заселена вся сонячна планета, сонячна система. Ну, насправді, в космічній, наприклад, галузі просто дуже повільний. Майже ніде не просунулося. Та тепер в нас є комп'ютери, і нам простіше розраховувати там перігелії і так далі, і тому подібне. Але в цілому це все ще великий балон з киснем, який запалюють, і воно летить на звичайні реактивні тязі. Але як зміниться суспільство, ви бачите. Да? І зараз вже суспільство вміє використовувати елементи самоорганізації. Ну, давайте, якщо б і ці елементи були використані впродовж всього часу Майдану, коли суспільство самоорганізувалося. І знаєте що, якщо б у нас зараз не було ні парламенту, ні уряду, ви думаєте, що Україна померла? Ні. Я думаю, що люди б знайшли елементи самоорганізації і витащили б цю ситуацію. А як же ж ісламська держава, а як же ж те, що відбувається зараз в Росії, від скочування до якихось таких такось патріарха. Так це нав'язується тими людьми, які хочуть впливати на суспільство. Ага. А сьогодні в Україні суспільство взяло певну владу на себе, і якраз воно може побудувати інше суспільство. Тому що ми зараз боремося за те, щоб побороти ту стару Україну, в якій ми не хочемо жити, але ми ще не побудували нову Україну. Угу. В цьому ж є питання, як використовувати технології для побудови нового суспільного економічного ладу, використовувати певні технології і напрацювання всього світу для того, щоб решить и наши сегодня сучасные проблемы. Кстати, проект Венера, он не предлагает решить проблемы какой-то отдельно взятой страны. Да, это проект глобальный, то есть это проект, который сплотит людей вокруг проблем, которые присущи любой стране, с любым режимом, с любой экономикой, с процветающей или не очень. Более подробно вы, кстати, можете прочитать в книге «Все лучше, что не купишь за деньги». Она переведена на русский язык, ее легко найти в интернете. Она есть и в аудиоверсии, она есть на ютубе, в видеоверсии. Можете с ней ознакомиться. Здесь наиболее полная информация о том, что предлагает Жак Фреско. Он предлагает создать и протестировать
особую среду для людей, в которых они будут воспитываться, в которых они будут творить, получать больше времени и возможности на реализацию своих идей. И, кстати, у вас будет возможность познакомиться и прийти, задать вопрос лично Жаку Фреско в эту среду в ДК КПИ в Киеве. Он прилетает сюда? Нет, мы, Жак уже, к сожалению, не летает. Будет пока еще, да. Жак, к сожалению, уже не может летать, потому что ему уже 99 лет, но мы договорились с КПИ, и мы организуем прямую трансляцию с Жаком Фреско, презентацию его нового фильма «Выбор за нами», и у вас будет возможность задать Жаку напрямую вопрос и пообщаться, познакомиться с этим изумительным человеком, и, возможно, этот момент будет для вас таким же переломным, как и для меня, когда я познакомился с Жаком и начал свою общественную деятельность именно со знакомства с проектом и развитием данного предложения в нашем регионе. Дивіться, що я хотів сказати. Я от буквально недавно прочитав книжку Мічіо Каку, теж видатного футуролога сучасності, відомого фізика і презентера, зокрема, і там на BBC, і на Discovery, на телеканал, який популяризує. Ви, напевно, знаєте теж його. Мені дуже сподобалося в його книзі те, що він справді опитав близько, здається, 200 провідних вчених, які саме є на вістрі технології. Це ті технології, які змінюють світ зараз, і як вони змінять цей світ через 100 років. Тому що прогноз у нього на 100 років – це дуже серйозне завдання. Жюль Верн написав 100 років тому книжку про те, як буде виглядати Лондон. Він багато що передбачив, багато що справді. Кстати, чому всі учені, допустим, той же Мічо Каку, він пропонує залатати как бы, вот эти вот дырки в современном обществе, но проблемы, первопричины проблем. А він нічого насправді не пропонує. Ні, він завжди залишається вірний духові вченого, він лише ставить запитання, він не дає розв'язки. Це якраз те, що відрізняє, скажімо, Жака Фреско і, скажімо, Мічіо Каку. Він лише намагається подати повний звіт, детальний аналіз, і чесний, чесний все. Він абсолютно відверто, каже про те. Там ще в нього теж ці три стадії. Перша, ми без втрат намагаємося використовувати енергію. Друга, ми використовуємо енергію сонця повністю. Друга стадія цивілізації. Третя, ми використовуємо енергію зірок. Воно звучить, звичайно, як фантастика, але це те, чого не йде. А ще ми використовуємо людську енергію, яка дуже найважливим чинником всього того, що в світі зміниться або не зміниться. Знаєте про це? Головне – це енергетика. І, до речі, якщо ви кажете про книжки, то, мабуть, читали про «Чорного лебідя». Це така цікава книжка Талєба, який описує будь-які речі, які відбуваються в світі. До речі, те, що відбувається в Україні, це те й називається терміном «чорний лебідь», те, що ніхто не мог передбачити, або інтернет, або інші речі, і які приведуть до певних змін у суспільстві. Тому подивіться на цю книжку, вона також дозволяє подивитися, що зміни зараз в Україні відбуваються, але які вони будуть, залежать від людей, від їх енергії, до речі. Питання. Тобто людство зараз перебуває в дуже непростій ситуації. Це про те, що каже Мічіо Каку. У нас, наприклад, зараз технології набагато спрощують виготовлення зброї масового ураження. Є принаймні три технології, які можуть призвести до того, що фактично можна буде, там, не знаю, в кустарних, так сказати, умовах зробити атомну бомбу. І процеси її дуже вже здешевлюють. Вже зараз вона стає все дешевшою і дешевшою. Колись вони коштували настільки дорого, що тільки 2-3 країни, 4 могли собі дозволити долучитися до цього ядерного клубу. Зараз це вже стримується штучно, тим, що не надають просто ці технології, утримують їх. І то це великий виклик, оскільки людство змінюється, технологія набагато швидше змінюється, ніж те, що змінюється в нас мозку. Те, що Мічіо Каку називає принцип печерної людини. І тому, коли ви кажете про це, і що це не утопія, що треба змінювати людей, виховувати їх інакше. Але принцип печерної людини завжди залишається з нами. І от деякі тези, як, наприклад, відмовитися від національних урядів, просто якось спеціально. Я розумію, що, можливо, з часом так воно і має бути. Просто я не знаю, ви ніби пропонуєте якийсь певний шлях, тут якісь розв'язки. Можете ще коротко сказати, в чому вони? Ви можете знайомитися з предложеннями проєкту Венера навіть на офіційному сайті, зайти через Google, поискати.
Этапность заключается в том, что нужно сначала оповестить людей о такой возможности, чтобы они на своих местах уже стремились к другому будущему. Они представляли себе картину, да, и все это общество, оно может генерировать определенный поток энергии, мыслей, технологий и так далее уже в этом направлении. Они могут смотреть уже свое будущее. Это, во-первых. Во-вторых, есть... Следующий шаг в программе проекта «Венера» в плане его реализации – это строительство экспериментального города, где будут проверяться все предложения на практике. То есть будет воссоздана среда специальная, социальная для людей, где будут тестироваться все предложения проекта «Венера» на практике. И в этом будет занято часу? Само строительство города? Ну, та, і люди, як довго вони мають там жити, щоб зрозуміти, що воно працює? Ну, це соціальний експеримент, який буде займати якесь час, тобто ми будемо... 68-й рік приніс масу таких соціальних експериментів у вигляді різноманітних комун, і всі вони не те, що були зовсім неуспішні, але, ну, крім християні, я, в принципі, не пам'ятаю таку комуну, яка досі діяла, і це зовсім не те, що задумислилося на початку. Чому ви вірите в те, що... Чи це просто питання саме віри? Ні, не тільки питання віри, це питання ще інструментів, це питання технологій. Сьогодні, до речі, я кажу про Україну, сьогодні є багато людей, які створюють соціальні проекти завдяки технології, які вирішують простоденні питання у людей, які, наприклад, пов'язані з державними сервісами, наприклад, да, такий майдан хакатон на Фейсбуці. Подивіться, 200 проєктів, які айтішники зробили для того, щоб вирішити проблеми людей. Дуже прості, практично такі і такі речі. Тому сьогодні треба подивитися по-іншому на те, що ми хочемо вирішити в своєму житті. Технології для цього є, але ви правильно сказали. Одні люди будуть думати, як завоювати світ, а інші люди будуть думати, як жити щасливо, прекрасно з іншими людьми. То все залежить від людей і від їх бажання. Якщо люди сьогодні грабять банки, чому вони це роблять? Для того, щоб отримати певний доступ до ресурсу. А з іншого боку, у нас ресурсу, який дуже багато, але їм володіють декілька людей, які цей ресурс не віддають всім іншим. І таке інше. Сьогодні всі технології є, але питання, на що спрямувати ці ресурси, для того, щоб ми могли будувати наше те життя, в якому хочемо жити, а не те, що яке нав'язується, це залежить від нас, до речі. І я думаю, що в Україні якраз багато людей сьогодні хочуть жити по-іншому і готові це будувати, і це будують. Просто ви ще не можете це назвати якимось проєктом. До речі, я думаю, багато людей прийдуть і ознайомляться з досвідом проєкту «Венера», для того, щоб його вже в практичній площині, про що ви кажете, реалізовувати і дивитися, якщо це працює, то чому це не масштабувати на інші ланки нашої держави або світу. Добре, дякую, Андрій, дякую, Євгене. Це цікава історія, цікавий напрямок, і буде словом телеміст Жаном Фреско, це засновник цього ідеї проєкту «Венера». Люди, які думають про майбутнє, досить віддалене майбутнє, яке починається вже сьогодні, думаю, це цікаво. Дякую вам за участь в ефірі. Дякую.